Цього тижня охоронці правопорядку посилено стежитимуть за дотриманням правил дорожнього руху водіями. Увагу звертатимуть на людей, що керують транспортним засобом, паралельно розмовляючи по телефону. Штраф за таке порушення становить 510 гривень. Працівники патрульної поліції Закарпатської області з 9 до 15 серпня звертатимуть особливу увагу на порушення правил дорожнього руху, а саме за тим, чи розмовляють водії по мобільному телефону, тримаючи його в руках, адже це дуже відволікає від керування автомобілем і може стати причиною дорожньо-транспортної пригоди. Також патрульні поліцейські порушників, яких виявлятимуть, будуть притягати до відповідальності за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідальність передбачається у вигляді штрафу 510 гривень. Поліцейські звертають увагу громадян на дотримання правил безпеки під час керування транспортним засобом. Адже, користуючись мобільним телефоном за кермом, ви наражаєте на небезпеку себе та оточуючих. В першу чергу радимо звертати увагу на неухильне дотримання правил дорожнього руху, а користування мобільним телефоном дуже сильно відволікає від дороги, особливо у темну пору доби. І також ті люди і ті працівники транспорту, які забезпечують перевезення інших людей, це працівники маршрутних транспортних засобів, це працівники таксі. Вони також, якщо розмовляють по телефону, то вони несуть, звісно, відповідальність не тільки за себе як водії, а й за пасажирів, яких вони перевозять, тим самим наражаючи їх на небезпеку. Ми з'ясували, що з приводу телефонних розмов за кермом думають мукачівці. То небезпека однозначно. Ну, багато, особливо дівчат їздять за рулом і багато по телефону розмовляють. То дуже страшно і опасно, і багато неприємних випадків буває іменно із-за того. Небезпечно, аварії, різні проблеми. Не треба становитися, прижати вправо і говорити. Безпечно можна відвліктись і створити аварійну ситуацію на дорозі. Ну, це ризик не тільки для свого життя, але для життя інших пішоходів і остальних. Напевно, кожен день, я читаю новини, кожен день зустрічаю такі подібні випадки. Якщо чоловік відвлікається, встановіться і поговоріть по телефону, все. Кожного тижня працівники поліції влаштовують акції протидії різним категоріям злочинів та проводять превентивну діяльність. Патрульні поліцейські Закарпатської області здійснюють такі спостереження і так звані відпрацювання щотижня, і щотижня це інші акценти. Звісно, вони звертають увагу і на порушення правил обгону, і на порушення правил проїзду регульованих та нерегульованих перехресть. Звичайно, це користування пасками безпеки і інші порушення правил дорожнього руху. Згідно даних статистики, правопорушення на дорозі вчиняються як водіями, так і пішоходами. Проте патрульним вдається успішно їм протидіяти. За статистикою, залежно від того, яке це порушення та на чому зосереджена увага патрульних у певний тиждень, в середньому це від 30 порушень за певний період. Тобто за тиждень часу, який вони відпрацьовують саме один із акцентів, на який вони звертають увагу. Управління патрульної поліції Закарпатської області звертає увагу усіх, без винятку, учасників дорожнього руху на неухильному дотриманні правил дорожнього руху, адже від цього залежить життя та здоров'я усіх учасників дорожнього руху. Отже, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не порушуйте вимоги закону та бережіть себе.